Український бізнес-ресурс продовжує спецпроект «Телебізнес в Україні». У його рамках ми розповідатимемо про нові медіарозробки, бізнес-плани та стратегії телевізійних каналів. Аналізуватимемо діяльність і підходи до менеджменту у цьому сегменті інформаційного ринку. Сьогодні ми розкажемо, в якому напрямку рухаються вітчизняні телевізійні канали. Про рекламні бюджети, власні проекти, позиціонування – далі. Криза не змогла суттєво вплинути на привабливість телебізнесу в Україні. Наше телебачення – друге за обсягом аудиторії у Східній Європі після Росії. У нас близько 19 мільйонів глядачів. Випереджаємо Польщу і Туреччину. Вітчизняний ринок телевізійної реклами зростає швидше за всі європейські. Протягом останніх 3 років він збільшувався в середньому на 30% за рік. І йому є куди зростати. За показниками рекламних витрат на душу населення Україна посідає одне з останніх місць у Європі. Наразі телебачення – єдиний великий медіаносій, який впевнено виходить із кризи. Заповненість рекламних блоків, по словам Селфхаузом і самих телеканалів, дуже висока. Зараз вже осінню виникає проблема проникнути в ці рекламні блоки, тому що заповненість висока. У зв'язку з цим ростуть ціни. І, ісходя з цієї динаміки, предполагається, що к кінцю цього року ринок вийде на показателі, наконец-то, 2008 року і немножко їх привлечить. Причин таких змін кілька. Криза внесла корективи. Спочатку канали відкоригували свої тарифи. Потім почали більше працювати безпосередньо, застосовуючи індивідуальний підхід. Зараз активізувався бізнес. Нині вітчизняні телемедіа з новими інструментами і достатнім запасом міцності конкурують за бюджет у 3 мільярди гривень. Загалом в Україні зареєстровано понад 600 різноманітних каналів телекомпаній. І це одна з головних проблем українського телевізійного ринку, кажуть експерти. Адже кожен з них претендує на всю універсальну аудиторію, так звану 18+. Відповідно, рекламний пиріг доводиться ділити на величезну кількість гравців. А це, безумовно, позначається на якості їхнього продукту. Звичайно, там більшу частину, наприклад, там рекламних грошей, які є на телевізійному ринку, забирають загальнонаціональні мовники, якісь там залишки лишаються ще регіональним мережам, і вже зовсім крихти лишаються для місцевих мовників. А далі залежність дуже проста. Скільки в тебе грошей, стільки ти можеш виробити якісного контенту. Регіональні гравці розповідають, виживати стає дедалі важче. Навіть найуспішніші місцеві канали починають наближатися до самоокупності лише років за 5. Адже і рекламні обсяги зі столичними не порівняти, і кадри доводиться самим виховувати, і ціни на ліцензії захмарні. Ви знаєте, неоправдане. Особливо, я говорю для місцевого телевіщателя, вони зробили так, що центральні телеканали платять, поділити на аудиторію, то вони платять менше на єдиницю зрителя, ніж місцеві. Що ж до великих каналів, 2 кризові роки навчили і цих телевізійних гравців не розкидати грошей та ретельно вивіряти усі свої плани. Якщо нові серіали, то російські, які мали успіх на телеекранах наших північних сусідів. Якщо власного виробництва, то розраховані на цільову аудиторію. Якщо продовження, то лише рейтингових серіалів. Стало більше і власного продукту. Телевізійний сезон цього року – лідер за його виробництвом. Практично всі канали першої десятки запустили власні розважальні проекти. Формати придбані, але масштабні та чітко прораховані. Про це свідчать і спроби перейти від горизонтального програмування кожен день по серії до вертикального. Приміром, якщо раніше розважальні шоу були зосереджені в основному в прайм-таймі п'ятниці та у вікенд, то сьогодні їх пускають і у будні. Вертикальне програмування – це є, скажімо, тільки наслідком, свідченням того, що ринок оживає, що у каналу з'явилося багато власного продукту, який він може планувати не по горизонталі, а по вертикалі. За останній рік на українському телеринку означилася ще одна тенденція. Канали активно шукають свою аудиторію. Саме для неї і запускають нові продукти, проводять редизайн та змінюють сітку мовлення. Головна умова під час вибору – це має бути глядач, який готовий витрачати гроші. Консерватори нині не у моді.
У рамках спецпроекту «Телебізнес» сьогодні в студію ми запросили пані Катерину М'ясникову. Вона є виконавчий директор Незалежної асоціації телерадіомовників. Вітаю вас, пані Катерино. Доброго. Пані Катерина, новий телесезон, нові проекти. Власне, це якось змінило розстановку сил на телевізійному ринку України? Ну, власне, не можу сказати, що є якісь кардинальні зміни. Маємо трьох лідерів: «Інтер», «Новий канал» і «1+1». В різних часових проміжних, як ми кажемо, слотах, да, в різні дні тижня вони конкурують і перемагає хтось із них один. Але в цілому там п'ятірка зберігається досить стабільною, і новий сезон скоріше це там намагання розділити позиції всередині цієї першої п'ятірки, ніж там вибороти з 10-го там на перше місце, наприклад, да, стати. Це досить складно в нашому бізнесі. Як борються, як конкурують, далі поговоримо. Перше питання зараз головне. Те, що вони три оці лідери, це фактично означає, що вони прибуткові і дають надприбутковість своїм власникам? Ну, надприбутковість – це міф про медіабізнес насправді, тому що дійсно вартість реклами досить значна на телебаченні, особливо на перших каналах. Але медіабізнес, особливо телевізійний бізнес, він є високозатратний. Починаючи з ліцензії, частоти транспорту цього сигналу і закінчуючи виробництвом власного продукту. Але з цими каналами, тобто зараз вони прибуткові, не прибуткові, чи якийсь рівень прибутку ви можете назвати? Можу сказати, що рівень прибутковості мінімальний. Навіть у перших каналах, каналів першої трійки, а в першу десятку входять канали, навіть ті, які показують іноді збитки. Особливо після кризи, так. Особливо після кризи. Між тим, ви говорите про те, що є власне збитковість і невисока прибутковість. Невисока, на рівні скількох процентів? Ну, власне, я не можу так от зараз оперувати конкретними цифрами, але я знаю, що, наприклад, з великих холдингів, та, які об'єднують декілька каналів, вийшов на нульовий рівень, та, доходності, тобто він покрив всі свої витрати, маючи достатньо велику кількість каналів, але не дав власне прибутку своїм акціонерам. Я зрозуміла, ви який зараз холдинг мали на увазі, можете сказати? Думаю, що медіафахівці знають цей холдинг, я не буду оперувати цими іменами. Між тим, якщо подивитися новий сезон, то багато хто з каналів запустили хороші, дорогі проекти. Так, це починаючи від талант-шоу, закінчуючи до певної міри реаліті-шоу, так, якісь спортивні трансляції, досить коштовні. Ви кажете про те, що вони не прибуткові. Водночас значні гроші інвестуються. Поясніть, будь ласка, цей парадокс. Де ж вони беруть ці кошти? Ну, власне, прибуток – це те, що залишилося після того, як витрачені гроші на виробництво. Так? Саме тому більшою мірою канали не є прибутковими, тому що власне виробництво амбітних проєктів, які і дають можливість заробляти ці гроші, отримувати рейтинг, тобто достатню увагу аудиторії, не потребує значних вкладень в ці такі вартісні, високовартісні проєкти, які потребують купівлі формату, значних інвестицій в проєкт виробництва, постпродакшну і так далі. Тобто це найголовніша причина, чому канали не можуть вийти і показати ті рівні прибутки, про які багато хто думає, дивлячись на прайси, на вартість власне хвилини чи секунди часу. Так? Реклама, власне, зменшилася? Значно зменшилася? Якщо говорити про цей час, да? Ну, так що говорити про цей телевізійний сезон. Ні, не можна сказати, що реклама зменшилася. Взагалі телебачення, яке в нас бюджети рекламні в першу чергу плануються на телебачення. Да? І загальнонаціональні канали, деякі навіть овербук, да? Тобто більше попередньо викуплено, ніж вони можуть надати. Але це
знову ж таки, не означає, що рівень прибутків їх якийсь захмарний, тому що потрібно розуміти, що український рекламний ринок в цілому дуже маленький. Mm-hmm. Порівняно з Польщею він менший в 5 разів, хоча кількість гравців ринку в Польщі, наприклад, набагато менше. Тобто, там... У нас 15 гравців на один пиріг. Так, да, в нас 15 гравців на телевізійний пиріг, це на загальнонаціональний, а ще потрібно пам'ятати, що у нас є регіональний компаній 300, це дуже багато. В нас є преса, в нас є радіо, тобто маючи дуже маленький цей рекламний пиріг, ми його ділимо на величезну кількість суб'єктів. Яка там сума цього пирога? Ви знаєте, так одразу не скажу, да. Я гуманітарій, в мене з цифрами на пані Катерино, ви сказали про те, що між собою будуть компанії конкурувати, вірніше, телекомпанії конкурувати канали, здобуваючи відповідного глядача. Які тренди? За рахунок чого конкуруватимуть і за рахунок чого виграватимуть? Що ви скажете тут? Зараз канали більшою мірою інвестують в якийсь рейтингообразуючий продукт, який є головним. Ну, ми можемо подивитися новий канал «Україна сльозам не вірить», і ви можете бачити, що в усіх програмах, починаючи від підйому, закінчуючи перебивками рекламними, рекламується і робиться ставка саме на цей продукт. Приблизно така сама ситуація на СТБ з X-фактором. Є такі великі, деякі канали ставлять більше на, диференціюють, да? Тобто є на 1+1 з таких там інтерни, да? Разом зірка плюс зірка. Тобто є декілька продуктів, але ми можемо бачити, що переважною більшістю це розважальні продукти. Розважальні, так. Тому що з одного боку в політичних ток-шоу старіє аудиторія, і іноді вони навіть програють розважальним передачам в рейтингу, да? Тобто там п'ятницю вечір, «Танцюю для тебе» отримували, були такі ситуації, отримали більше, ніж політичні ток-шоу рейтинг. І... Отже, ви кажете про те, що більше розважальне телебачення, аніж політичне, власне. Власне, так. І в нас є буквально 30 секунд. Ваш короткий прогноз, от продалі, де внішні подальші тенденції розвитку телеринку. 30 секунд. Я думаю, що рекламні бюджети будуть поступово не досить на місце, а все ж таки збільшуватись. Я думаю, що ми збережемо на сьогоднішньому рівні власне виробництво. Ну і я сподіваюся, що будемо мати знову цікаві і успішні проекти. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Багато чого не встигли б говорити. Це ще один раз привід прийти до нас у студію. Дякую вам дуже. Нагадаю, що гостем у нашій студії була сьогодні пані Катерина М'яснокова. Вона виконавча. Чи директор Незалежної асоціації телерадіомовників.